Через домашнє насильство за минулий рік по допомогу звернулися майже 9,5 тисяч осіб. Це дані лише по Дніпропетровській області. За 8 місяців поточного року таких звернень майже 6 тисяч. Більшість жертв насилля – жінки, однак є і чоловіки. Як ефективно протидіяти домашньому насильству, обговорювали на конференції обласні чиновники, правоохоронці, освітяни, представники Міністерств охорони здоров'я, юстиції, соцполітики. Мета зустрічі – виробити механізм співпраці між різними структурами. Коли проводимо наради, круглі столи, то запит від представників цих місцевих департаментів є про те, що необхідно навчання для ефективної комунікації. Ми запускаємо проєкт, навчальний проєкт, який буде тривати впродовж року для всіх суб'єктів. І перед тим, як розпочати ось цей навчальний проєкт, сьогодні конференція з усіма представниками міністерств. Причиною насильства, в тому числі домашнього, завжди є людина, яка чинить це насильство. Так от, роль системи освіти полягає в тому, щоб так сформувати свідомість наших майбутніх громадянок і громадян, щоб взагалі не було уявлення про те, що можна вчиняти до когось насильство. І це необхідно робити на різних рівнях. Насправді співпраця – це є дуже важливий аспект будь-якого успішного проєкту, реалізації будь-якого закону. Оскільки саме розуміючи, коли є взаємодія між поліцією, між судами, між юстицією, між громадськими організаціями, тоді лише тоді ми можемо акумулювати всі зусилля і ефективно реалізувати ті чи інші положення закону. Якщо маєте або знайомих, або самі потерпаєте і не знаєте, що робити саме в правовому полі, закликаємо звертатися до місцевих центрів на єдиний контакт-центр системи за телефоном 0800 213 103.